ця зроблять нашими парафіянами фігура Матері Божої. Тішуся, що зустрічаємося сьогодні вечором на нашій зустрічі, молитевній зустрічі, щоб випрошувати Боже благословення для творення нашої парафіальної спільноти, цієї спільноти наших сердець. Святого Духа. Вгамуйтеся, бо день цей святий, не сумуйте. Отці або посвячені особи, шановні представники влади, улюблені брати і сестри, тому, надіючи відкриттям і посвяченням цієї таблиці, ви повинні пам'ятати, що це не кінець, але початок. А те, що є тимчасове, не може на постійно вписатися в панораму архідіцезі і міста. Угору серця і носи мої до Господа. Беріть і їжте з цього всі, це є тіло моє, котре за вас буде видане. Єдності Святого Духа, свята честь і слава. Будування доля храму – це велика праця. І також будування, передусім, віри в нас. За це сердечно дякую. І надію, що це буде для нас заохоченням до щоденного навернення. Цьому разом епископ вручити для представників Українського католицького університету цю пам'яткову доску, яку написано. У капліці та приміщеннях Філософсько-Богословського факультету народилась і зростала парафія Святого Івана Павла, Римо-католицька, під батьківською опікою і перечислені особи. Якби не ваша віра і наша віра, ми б не розпочали цього міста і цієї сьогодні освячували цієї таблиці. Хочу подякувати разом з вами йому за приготування сьогоднішньої урочистості, за цю таблицю і за те, що ми так могли гарно і духовно пережити цю нашу зустріч з Богом. Також хочу подякувати księдзу Прелатові, канонікові з Польщі за цей символічний дар, який він хоче від свого серця передати, цей хрест, як священник, який народився в цій місцевості і сьогодні з нами переживає цю радість, що в його парафії знову буде розвивалася латинська церква, обряд у латинському обряді. Я також хочу передати на руки вашого настоятеля для вас маленький подарунок. Це є мощі святого Івана Павла II, частина його тіла, який є тут нашим покровителем. Я вірую, що через його заступництво ми будемо випрошувати потрібні ласки для себе, для нашої парафії, для наших близьких, а в особливий спосіб він буде за нами заступатися, щоб ми цей храм також
з камені золота могли тут побудувати разом з центром його імені. Син молився, пізніше співав Маріїну пісню і повертався до своєї спальні. В останніх місяцях мою моюш товаришували і могли побачити, як це виглядало. І коли ми поверталися до спальні, під'їжджали на вузку до вікна, гасили світло, відкривали внутрішні трансени, окиніце. Святіший Отець підносився, коротко молив. Нехай благословить вас Бог всемогутній, Отець і Син і Святий Дух.